Листівки, канцелярія та портфелі – все це назбирали учні Сумської 27-ї школи для дітей обласного центру соціально-психологічної реабілітації. Що писали школярі та з якими думками? Дивіться далі. Учні 4-го В-класу 27-ї школи працюють над листівками, що передадуть дітям, які не мають батьків. Я писала, чим я займаюся, про свою родину я писала. Я з цими дітками дуже хочу зустрітися. Їм потрібно це для того, щоб вони робили такі самі гарні поробки, як ми робимо, щоб вони навчалися, розвивалися, писали. Я писала про свою родину, про чим я займаюся. Я думала ще, як вони виростуть, чим вони будуть займатися, чи вони знайдуть себе, чи ні. Я думаю, що вони знайдуть, вони будуть займатися улюбленою справою. Я ще писала про побажання, я їм бажала щастя, здоров'я, щоб над ними була хмаринка щастя і миру. Я вважаю, що тим діткам не вистачає сім'ї, друзів, любові. До акції долучилася уся школа. Учні приносили зошити, олівці, фарби – усе, що знадобиться у шкільному навчанні. Окрім того, що учні школи збирали шкільне приладдя, кожен клас прикрасив свою коробку, аби адресатам було приємніше її отримувати. Наші діти, вони за допомогою подібних акцій, проєктів, вони стають більш добрими. Написання листа спонукає їх до відкритості. Вони більше налаштовуються на спілкування не лише в межах свого навчального закладу, свого двору, а ще й піти трішечки далі. Якщо говорити про тих діток, які зараз без батьків, вони можуть вірити в те, що їх світ не закривається лише в їхньому навчальному закладі, що є дітки, які прагнуть спілкуватися з ними. Це друга сумська школа, яка взяла участь у акції «Давай дружити». Її організував благодійний фонд «Бджілка». Цієї весни учні 30-ї школи відвідали вихованців Глинської спеціалізованої школи-інтернату. Эти дети, им как раз больше всего и нужен этот наставник, этот друг, человек, который сможет дать какой-то совет, сможет подсказать где-то в какой-то трудности. Вот мы хотим, чтобы дети, принимая участие в школах, да, вот со своими родителями, они смогут дружить, они смогут дать ему то, дать этот совет, возможно, кем стать, возможно, благодаря этому родителю, ребенок станет врачом, учителем. Всі зібрані подарунки та листи дітям-вихованцям обласного центру передадуть наступного тижня. Туди ж на зустрічі з ними відправляться і учні 27-ї школи. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко та Владислав Бурнаков. На часі новини.